У зв'язку із вторгненням російських військ на територію України, майже щодня ми чуємо інформацію про здійснення терористичних актів, внаслідок яких гинуть люди. Більшість цих актів здійснюється з використанням вибухових пристроїв. Як правило, це саморобні, нестандартні пристрої, які складно відшукати, знешкодити або ліквідувати. Їх ховають у звичайні портфелі, сумки, банки, пакети та навіть у дитячі іграшки. Часто такі міни пастки мають досить привабливий вигляд. Відомі випадки знаходження таких мін у дверних ручках автомобілів, гаманцях чи мобільних телефонах. У випадку, якщо ви зустріли підозрілий предмет, що може бути вибухівкою, вам необхідно дотримуватись таких простих правил. Відійдіть на безпечну відстань та негайно зателефонуйте за номером 101, 102 чи 112 та повідомте про знаки. Не підходьте до предмета, не торкайтеся, не пересувайте його, не допускайте до знахідки інших людей. Припиніть всі види робіт у районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Дочекайтесь прибуття фахівців, кажіть місце знахідки та повідомте час її виявлення. Пам'ятайте, знешкодження вибухонебезпечного предмету на місці його виявлення проводиться фахівцями Державної служби України з надзвичайних ситуацій та фахівцями інших оперативних служб. А дотримання елементарних правил безпеки допоможе врятувати не одне життя.